Командування високомобільних десантних військ Збройних сил України долучилось до флешмобу 22 Push-Up Challenge. Це не тільки підтримка фізичної підготовки, це морально-психологічна підтримка військовослужбовців, які вже звільнились в запас. Я думаю, що їм це теж потрібно віджимати, займатися спортом, підтримувати свій психологічний стан. Кожен учасник флешмобу щоденно впродовж 22 днів виконуватиме 22 віджимання. Ідея акції належить американцям. Цифра 22 не випадкова. За статистикою, саме стільки ветеранів військових конфліктів та бойових дій Збройних сил США завершують життя самогубством в середньому щоденно. Річ в наших условиях йде не про американських ветеранів, покінчивши життя самогубством, а о том, что эта проблема, к сожалению, так или иначе, в ближайшее время может очень серьезно коснуться и нас, если мы не сработаем на упреждение. 22 Push-Up Challenge набирає обертів в Україні. У флешмобі беруть участь не тільки військові, а й волонтери, спортсмени та соціально активні громадяни. Ми не віджимаємося заради віджимань, а ми віджимаємося заради того, щоб дати оцю підтримку, щоб вони зрозуміли, що їх підтримують тут. Яна Холодна, Сергій Телятицький, Вадим Стасюк, В'ячеслав Назаренко. Військове телебачення.